Україна – це європейська держава. Вона європейська взагалі за своєю суттю, тому що народ український завжди жив на платформі християнських і європейських цінностей. Це цінність свободи і гідності кожної людини. У цій страшній війні, яка, звичайно, є планом Путіна і яка сьогодні відволікає, як чорна діра, гроші, ресурси, людей, людське життя, їх здоров'я. Нам обов'язково необхідно перемогти, і ця перемога має бути не тільки і може не стільки військовою, як ця перемога має бути перемогою всієї країни. Тільки в такий спосіб ми можемо насправді виграти цю війну. Народний фронт відрізняється тим, що там об'єднуються зусилля трьох груп людей. Це, з одного боку, досвідчені управлінці. Звичайно, такі, як Арсеній Яценюк, Олександр Турчинов, люди, які в найважчий час для країни взяли на себе відповідальність за країну. Є друга група людей – це громадські діячі і люди, які відстоюють певні принципи. Тетяна Чорновол бореться за антикорупційне бюро. Я точно знаю, що вона ні при яких обставинах, після всього, що вона пережила, не зрадить цим принципам. Третя група – це польові командири, це ті, хто були командирами на Майдані, потім воювали. Це люди, які, я впевнена, будуть в парламенті насторожі стояти чесності і справжньої політики, а не політиканства. Відомий український педагог Костянтин Ушинський казав так, що кожній справжній реформі має передувати реформа духовна. У нас відбувається духовна реформа. Надважливе завдання на цю духовну реформу – накласти реформи в усіх галузях, для того, щоб ми впевнено могли йти по європейському шляху.